Ви з SBS українською. Знайдіть більше чудових історій на sbs.com.au/ukrainian. Понад 90-80 днів триває повномасштабне російське вторгнення в Україну. За цей час сумарні орієнтовні втрати російського війська в Україні склали 695 тисяч, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України. Про українські втрати з міркувань безпеки не повідомляється. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив про 30 тисяч полеглих на війні українських захисників, а нещодавно зауважив, що українські втрати становлять 1-8 протиросійських, не уточнивши, про які втрати йдеться, санітар чи незворотні. За жовтень російські війська захопили понад 470 квадратних кілометрів української землі. Про це пише німецька газета «Вельт». За даними журналістів, це найбільші територіальні здобутки Росії з березня 2022 року. Більшість островів на річці Дніпро у південній частині річки перебувають під контролем України. Водночас російські війська щодня намагаються захопити їх для створення плацдарму на правому березі, аби створити загрозу для населених пунктів Херсонської області. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Майже щоночі російські війська атакують територію України шахедами. Столицю атакували 20 разів упродовж жовтня. Є руйнування, поранені та загиблі. Розповідають мешканці Солом'янського району Києва, де сталося влучання у житловий будинок. Все отак от посипалось на нас. Осколок, мабуть, от попав сюди, і от на нас все. Ми проснулися від того, що і взриви були, там же газ, і балкона немає. Одразу побачив вікно, що горить, прибіжав, не зміг відкрити машину, щоб дістати його. Вона почала вже шини лопатись, почали відбіжати. Наступна зима для українців може бути однією з найскладніших за останні 3 роки. Як розповів виконувач обов'язків голови правління «Укренерго» Олексій Брехт, розглядаються 3 можливі варіанти розвитку подій. За 2 перших про енергетиків згадуватимуть рідко, а от найгірший передбачає продовження масованих обстрілів інфраструктури, передавальної мережі та об'єктів генерації. Посадовець нагадав, що навесні Україна через обстріли вже втратила 9 гігават генерувальних потужностей. Це дорівнює літньому споживанню такої країни, як Нідерланди, або нічному споживанню всієї України упродовж кількох місяців влітку. За умови цього сценарію, при наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже на сьогоднішній день, це 100 мегаватт, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії, критичні, нам так казати, холодні дні, величиною до 2 черг графіків по годинних відключень, не більше. Якщо говоримо про години, це до 8 годин, це якщо ми говоримо про те, що ми функціонуємо, існуємо так, як є. Наразі Україна не хоче замороження конфлікту. Припинення вогню нині може призвести до чергової ескалації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Times of India. Якщо зараз заморозити конфлікт без розуміння, що буде завтра, які гарантії безпеки будуть у українських людей, у наших дітей, то я вважаю, що це дуже великий ризик. Все повинно бути на папері, зрозуміло, як закінчиться ця війна, і хто, і в якому обсязі буде нести за неї відповідальність. А вже ж агресор. А в інтерв'ю для медіа Північної Європи український президент Володимир Зеленський поскаржився на американських партнерів через виток у засоби масової інформації секретної інформації з його плану перемоги. Напередодні видання New York Times написало, що неядерним пакетом стримування в Україні мали стати американські крилаті ракети «Томагавк». Володимир Зеленський підтвердив, що справді просив у Сполучених Штатів Америки «Томагавки» і наголосив, що ця інформація мала б бути таємною. Коли я попросив партнерів у плані перемоги дати пакет далекобійної зброї, який ми застосуємо лише, якщо Росія не зупинить війну, я сказав, що це превентивний метод. Мені відповіли, що це ескалація. Коли багато країн підтримали план перемоги, вони сказали, що Україна хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавки» і таке інше. Але це було конфіденційно між Україною та Білим домом. Як розуміти ці повідомлення, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Загалом з боку української влади наразі звучить все більше нарікань в бік партнерів. Зокрема, Володимир Зеленський нещодавно розповів про деякі незгодженості між Києвом та Варшавою. У нас добросусідські відносини. Люди Польщі нас підтримували тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили
збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Там у нас стрій, там у нас газосховище, там країна. Від цього газопостачання залежить країна, життя наше. Особливо взимку. Стрій захистить. Ми просили, захистіть просто стрій. Нема у нас відповідної кількості систем, щоб захистити газосховище. Бог дав глибоке газосховище, що воно своєю глибиною захищено. Не повністю, але захищено. Що поляки збивають? Ні. Поляки сказали, що ми готові збивати, якщо ми не будемо вирішені в цьому, знов-таки одні, що якщо НАТО нас підтримує. Я поїхав, я домовився з генсеком НАТО, тоді був Столтенберг генсеком, що Польща отримує місію, як вона правильно називається, ця місія, поліцейська місія вона правильно називається, так? Поліцейська місія – це літаки НАТО. Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, міги. І, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто, як у країн у наших балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлася. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати ППО? Ні. Вибори в Україні відбудуться після закінчення війни. Про це заявив глава Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю «Кор'єра дела Сера». За його словами, це дозволить забезпечити право голосу для військових та біженців, які перебувають за кордоном. Вибори потребують коштів, але на сьогоднішній день ресурси мають йти на війну, наголосив Єрмак. Верховна Рада проголосувала за законопроекти про продовження воєнного стану і загальну мобілізацію в Україні ще на 90 днів. Воєнний стан в Україні та загальна мобілізація чоловіків добігають кінця 10 листопада поточного року. Тепер їх продовжать до 7 лютого 2025-го. Це буде вже 13-те аналогічне рішення упродовж повномасштабної війни. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні запровадили воєнний стан і оголосили загальну мобілізацію. Військовозобов'язаним заборонено виїжджати за кордон, окрім певних винятків. Чоловіків з 18 до 60 років можуть призвати на службу, якщо в них немає законних підстав для відстрочки чи виключення з військового обліку. Монобільшості у Верховній Раді зараз не існує. Але це не заважає депутатам створювати ситуативну більшість для прийняття необхідних законодавчих рішень. Про це розповіла лідерка партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Важливі для країни рішення ухвалюються. Є рішення, на які дійсно досить важко збирати голоси, але мені здається, що якщо ми говоримо про єдність, вона існує і у фракції, і у партії, і взагалі, мені здається, як і в нашому українському суспільстві. Європейська комісія оцінила прогрес України, Грузії, Молдови та Західних Балкан на шляху до Європейського Союзу. У Брюсселі оприлюднили річний звіт, в якому йдеться, що Київ виконав усі кроки, визначені у висновку 22-го року. Зокрема, Україна зміцнила судову систему, посилила антикорупційну інституційну базу та досягла результатів у справах щодо високорівневої корупції. Також позитивно оцінили законодавчі зміни для захисту прав національних меншин. Утім, Єврокомісія наголошує, що Україні потрібно продовжувати реформи в сфері боротьби з корупцією та організованою злочинністю, а також у питаннях управління і децентралізації. Звіт Єврокомісії щодо євроінтеграційних прагнень України прокоментувала посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова. Я вважаю, що це дуже хороший звіт для України. Він фактологічно висвітлює всі різні реформи, які Україна здійснила за останні 2 роки. Він показує прогрес у всіх сферах, які мають ці кластери. Загалом це дуже позитивний звіт. І він дає конкретні рекомендації в усіх сферах для впровадження реформ. Крім того, Європейська комісія вперше виступила з чіткою публічною критикою телевізійного марафону «Єдиних новин» і заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту. Тим часом міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький заявив, що Україна планує припинити підтримку телемарафону після завершення воєнного стану. За словами міністра, урядовці взяли до уваги рекомендації Європейської комісії. Раніше Точицький неодноразово заявляв про необхідність телемарафону новин і що той буде тривати, доки йтиме війна.
В Україні відзначили День української писемності та мови. Свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію, її абетки. Розповідає про розвиток української писемності і загалом популяризує українську мову в Україні та за кордоном. Свято започаткували 6 листопада 1997 року. До минулого року його й відзначали 9 листопада у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за юліанським календарем, за яким жила церква донедавна. Починаючи з 2024 року, День української писемності та мови відзначають 27 жовтня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Аби захистити та популяризувати українську мову, наразі Україна переходить від лагідної українізації до наступальної. Про це заявив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. І наступальна українізація означає те, що ми не будемо миритися з порушеннями, і якщо вони є, ми будемо карати кожен з таких порушників. Серед таких порушників є окремі політики, які зловживають на темі російськомовних громадян. Відповідно до рішення Конституційного суду України, у нас немає російськомовних, у нас є громадяни України, які на четвертому десятку України Української незалежності не можуть зв'язати 2-3 слова. Ми створюємо місцеві мовні програми. Скажімо, на Херсонщині, на Миколаївщині, в кожній громаді є такі програми, виділяються кошти, закуповуються книжки, проводиться моніторинг на дотримання мовного закону в закладах загальної середньої освіти. Людмила Павленко із Києва для SBS Audio. Хочете почути більше подібних історій? Слухайте в Apple Podcast, Google Podcast, Spotify або будь-якому іншому місці.